Все, всім привіт! Привіт! Тут ми проїжджали коли? Год назад. Год назад, коли їхали до Таніного батька. Свататься. Свататься, так сказати. Ні, ну очі годя. А зараз ми вже їдемо всі в зборі. Всі в зборі. Позлатані вже їдемо. Вже позлатані. Да. Воно Ючик фоткає щось. Коротше, я Тані кажу, давай остановимося на цій дамбі. Давай. Подивимося, тут так красиво. Короче, ніякого моря не треба. Красота така взагалі, класно. Юрчик каже, вдаль дивишся, геть. Як ти казав Юрчику? Як море, отак, рівно, дивишся, там начебто море. Взагалі так красиво. І дорога така хороша. І Таня вже, ми вийшли з Артурчиком, Таня з Артурчиком на руках. Я наче в Європі їду. Це об'їзна Шмолянська. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.